Ірка Сердючка зняла свою знамениту корону. Нині триває світовий тур артистки, але на день народження ресторану «Дежавю» вона завітала до Києва. Тим і відзначилася. Виступ закінчила неодмінним «Слава Україні», після чого стягнула з голови знамениту сріблясту зірку та покинула сцену. Що це було? Чи Андрій Данилко вийшов з образу Вірки Сердючки лише заради відповідального гасла? Чи взагалі вирішив змінити імідж? Дізнаємося згодом. Ну а про інші зіркові витівки у «Дежавю» буде завтра у «Шоуманії». Нагадаємо, у рамках свого турне Сердючка планує охопити усі 5 континентів. Поки що збирає овації у Німеччині. У Берліні вона впала на коліна перед своєю глядачкою. Ома Елла, якій, між іншим, 105 років, причимчикувала до Фрідріхштадт-палацу спеціально подивитись на улюблену артистку, яка запала її серце ще після Євробачення 2007. Фігуристка Тетяна Навка та речник російського президента Дмитро Пєсков перестали приховувати свої стосунки. Вони разом прийшли на відкриття ковзанки на Червоній площі. Нагадаємо, у серпні олімпійська чемпіонка народила доньку Надю, якій преса обережно записала у батьки навченого залицяльника Пєскова. Офіційних коментарів про батька Тетяниної дитини журналісти тоді не дочекалися. А тепер фігуристка і чиновник охоче позували перед камерами удвох, і на руці у жінки блищала нова обручка. Гурт «Бумбокс» знову кличуть до Росії. У цьому чесно зізнався його лідер Андрій Хливнюк. Жартом цього дня став дзвінок з Росії і пропозиція зіграти в місті Сочі 1 січня. Я дуже скучив за своїми друзями і слухачами з того краю. Вірю, що добрих людей там багато, але як? Нагадаємо, у березні минулого року виступи гурту «Бумбокс» у російських містах стали скасовувати. Про інші зіркові новини з перших вуст ще буде сьогодні у рубриці «Зіркові блоги». Віра Брежнєва стала однією з тріумфаторок премії «Золотой грамофон», яку від 1995 року вручає у Москві «Русское радіо». Окрім Брежнєвої, яка вже вп'яте отримує російський аналог «Греммі», ще є чимало артистів з українськими паспортами. Вели церемонію Іван Ургант та Дмитро Нагієв. Жартували здебільшого про високий курс долара та санкції. З тих пор, як ввели санкції проти зарубіжних продуктів, зараз зрителі стали дарити не тільки цвіти, але й щось із колбасних ізделій. І на жарти, і на виступи улюблених артистів публіка реагувала доволі мляво. Спеціальну нагороду за внесок у мистецтво отримав Олександр Буйнов. До речі, грамофон йому вручили вперше. Я ні к одному событию в своїй житті серйозно не відношуся, якщо ви заметили. Дзідзьо і його вірних товаришів Лесика та Юлика пограбували. Та надоїли ті всякі дурні ситуації. Цього разу кримінальна дурня коштувала артистам 500 000 гривень. Причому лихо сталося у начебто спокійному місті Полтаві. Відіграли там Дзідзю з командою свою програму «Самий веселий концерт года», після чого сіли було у свій гастрольний кадилак, а з нього щезла сумка з грошима, планшет і платіжні картки. Загалом поцупили добра на 500 тисяч гривень. І сигналізація не спрацювала. Із якого доброго дива музиканти тримали стільки грошей просто у салоні свого авто – це ще питання. Відомо лише, що збирали їх на новий кліп. А от сумнозвісний тепер уже кадилак якось навіть був героєм одного з міні-фільмів «Дзідзьо». Як передбачають слідчі, музиканти стали жертвою професійних злодіїв. Кілька років тому майже на тому ж місці викрали «Лексус» мера Полтави Олександра Мамая. Теж вартістю 500 000. Шукають його і досі.